У Одесі 18 година, в ефірі 7 каналу «Новини», в студії працює Галина Воговська. Вітаю вас. Вбив за борг. Правоохоронці затримали чоловіка, який забив до смерті свого товариша. Повідомляють, боржник довго не віддавав підозрюваному гроші. Натомість запропонував розрахуватися домашньою птицею. Для цього обидва чоловіки поїхали у сусіднє село. Вже на місці з'ясувалося, той збирався вкрасти птицю із чужого домогосподарства. Товариша такий план розлютив, тож він побив знайомого та поїхав геть. Постраждалий помер від внутрішньої кровотечі. Наразі триває слідство. Затриманому загрожує до 10 років в'язниці. Факт булінгу зафіксували у Подільську. 15-річного підлітка жорстоко побили однокласники. Хлопця негайно ушпиталили до хірургічного відділення. Як виявилося, конфлікт стався, коли діти гуляли в парку. Причини поки що з'ясовують. Конфлікт був поза школою, в школі не було конфліктних ситуацій, він возник внезапно. На даний час відомості внесені до єдиного реєстру досудебних розслідувань по статті 125 частині 1, назначений ряд експертиз, проводяться слідчо-розшукові дії по встановленню причин конфлікту. Винуватцям конфлікту загрожує покарання, штраф або ж громадські чи виправні роботи. Олег Михайлик висловив сумнів, що затримані у його справі представники грузинської діаспори мають стосунок до злочину. Ніяких відносин. Може, ми десь коли-то сталкивались на якихось мероприятиях з цими людьми, але я точно лично з ними не знаком. Я їх не знаю. І по большому счету у мене вызывает очень большие сомнения то, что именно эти люди являются даже не то, что заказчиками. Я не вижу, почему они могут быть заказчиками, а даже исполнителями. Почему меня заказали? Сказать мне сложно. Замах Олег Михайлик пов'язує зі своєю громадською позицією. Каже, що незадовго до нападу помічав, що за ним стежать. У день, коли його підстрелили, повертався додому з магазину. Стрільців він не бачив і навіть не почув пострілу. Сьогодні лікарі відпустили його додому, де активіст, одягнений в бронежилет, зробив офіційну заяву громадськості. Чувствую хорошо. Бувало, звісно, намного краще. Человек, который занимается спортом и не может взять в руки стакан, чувствует себя очень плохо. Даже не столько физически, сколько морально. Когда тебе необходимо просить кому-то застегнуть молнию на кармане, то ощущение не очень. Нагадаємо, 22 вересня Олегу Михайлику вистрілили у груди на розі Єврейської і Осипова. Активіст втратив багато крові і пережив клінічну смерть. Ознайомився з ходом ремонтних робіт та відкрив пам'ятник учасникам бойових дій. На Одещину з робочим візитом приїхав президент. Петро Порошенко завітав до міжнародного аеропорту, зустрівся з прем'єр-міністром Болгарії Бойко Борисовим та відвідав свята 160-річчя школи, у якій колись навчався. Більше деталей візиту гаранта розповість Христина Немченко. Робочий візит президент України Петро Порошенко розпочав з Одеси. Завітав до міжнародного аеропорту. Там зустрівся з прем'єр-міністром Болгарії Бойко Борисовим. Темою зустрічі стали виконання домовленостей, до яких прийшли ще в травні. Мається на увазі домовленості щодо розбудови траси Одеса-Грині. Цього року розбудували 100 кілометрів траси. Це дорога міжнародного значення, вона проходить. Проходить через територію всієї України, проходить через Болгарію, Румунію і закінчується в Туреччині, в Анталії. 200 мільйонів ми готові профінансувати самі, 200 мільйонів з Євросоюзу. Ми будемо мати різке оновлення, скорочення, багато більшу якість. Слідом після перевірки траси Одеси-Рені президент України завітав до міста Болград. Тут, в центрі міста, біля райради, відкрив пам'ятник «Меморіал Слави». Це пам'ятник на честь учасників бойових дій. Коли б вони не жили і з ким би не боролися, з нацистами чи Східною Ордою,
Зараз головне, що вони билися за нашу рідну землю, за свої роки. Тому ми будували і будемо будувати меморіали їхньої слави. І тепер гордо буду лунати з цієї України наше багатоголосе «Слава Україні!» А ми ж перебуваємо разом з президентом України, повідомлятимемо в ефірі 7-го каналу всі підробиці. Кількість хворих на кір в Одеській області зросла. Зареєстровано 21 випадок, що на 6 більше, ніж тиждень тому. Міські інфекційні лікарні стверджують, в Одесі кількість хворих навпаки зменшилася. Кількість заболівших значительно уменшилось. Вот если взять, например, за сентябрь месяц, к нам всего обратилось с подозрением на корь 42 человека. Из них 24 – это взрослые. То есть ежедневно в больницу продолжают поступать больные с подозрением на корь. Их значительно меньше. В среднем в больницу поступают, обращаются пациентов. 1, 2, 3. З початку року на кір захворіли майже 32 тисячі українців, з них близько 19 тисяч – діти. В Одеській області у поточному році діагноз підтверджено у більш ніж 2 тисяч жителів, серед яких майже половина – неповнолітні. Як зазначають лікарі, щоб повністю перемогти хворобу, потрібно виробити колективний імунітет. Рівень вакцинації має досягати 95-98%. Наразі вакцину для щеплень бельгійського виробництва держава надає безоплатно. І нагадаю, у Міністерстві охорони здоров'я ініціювали безкоштовну імунізацію дорослих, що належать до груп ризику. Це військові, учасники операції Об'єднаних сил, студенти та медики. Не чують одне одного. Громадські активісти та представники Одеської міськради намагалися знайти спільну мову. Для цього зібрали круглий стіл. Активісти прямо кажуть, достукатися депутатів вкрай важко. Народні обранці з цим погоджуються та обіцяють виправити ситуацію. Представники міської ради дуже часто намагаються поставити підніжки, власне відстоюючи меркантильні інтереси тих чи інших груп впливу, які на неї безпосередньо впливають. І сьогодні, я сподіваюся, ми поговоримо концептуально, як повинно воно бути в принципі. Відсутствие діалогу. Отсутствие диалога, отсутствие нахождения общего знаменателя, отсутствие, зачастую мы не слышим друг друга, и это является основной проблемой в спокойствии нашего города. Перепрацювали. Одеський центр метрології перевиконав річний план на 150%. Про це повідомив директор підприємства. За його словами, центр продовжує розвиватися та впроваджувати європейські стандарти у виробництві. А незабаром, 10 жовтня, у працівників цієї сфери буде професійне свято. З'явилося воно не так давно, у 2002 році. Мы сегодня работаем, и наша метрология не только работает, выполняет государственный план. Наша метрология практически перевыполняет план до 150-170%. Присягу склали курсанти мирохідного училища імені Маринеско. Традиційно пройшлися великою колоною від навчального закладу до Алеї Слави у парку Шевченка. Для цього перекрили проїзд по Сабанському провулку, вулиці Маразліївській та Успенській. Ходу курсантів супроводжував екіпаж патрульної поліції. Куди б не закинула нас доля, клянемось завжди шанувати гідність та горде звання моряка України. Клянемось! Клянемось! Ви подивились своєму вибору. Будьте завжди приверженці цих слів, які ви тільки що произнесли. Учитесь, учитесь і учитесь. Перед вами відкриваються всі дороги. Пальмова оранжерея ботанічного саду майже відремонтована. Гроші збирали спільними зусиллями небайдужих одеситів. Тепер у теплиці нове покриття та каркас. У планах змінити ще й систему опалення. У ці вихідні, 6 та 7 жовтня, ботанічному саду проведуть сімейний фестиваль. На ньому й продемонструють оновлену пальмову оранжерею. Це
Благодарность тем людям, которые приняли участие в этом деле, и показать им, что, собственно говоря, благодаря им получилось на сегодняшний день. Но чтобы эта встреча была не скучная, мы, конечно, устраиваем для детей очень много различных мероприятий, мастер-классы, игры, экскурсии, квесты, для родителей маркет растений очень интересный, такое праздничное предложение. Фестиваль проходитиме з 10 до 18 години. Вхід безкоштовний. І на цьому в мене поки що все. Підсумки дня ми підіб'ємо, як завжди, о 20 годині. А зараз я передаю слово своєму колезі Євгену Салтану. Євгене.